Що буде з Трампом в Америці останнім часом? Дедалі більше говорять про майбутнє чинного поки що президента. Як щодо нього діятиме нова команда? Особливо після того, як Барак Обама в одному з останніх інтерв'ю натякнув, мовляв, недоторканних у них немає. Сам Трамп при цьому не здається, поразки не визнає і готує безліч неприємних сюрпризів наступникам. Дмитро Онопченко з Вашингтона про нові політичні реалії Америки. Все, що відбувається зараз в Америці, це вже не велика політика, яку варто сприймати серйозно, а радше реаліті-шоу, в якому Дональд Трамп приміряє різні образи і репетирує різні кінцівки першого сезону. Дійшло до того, що президент сказав своєму оточенню: «А я з Білого дому нікуди і після інаугурації Байдена не піду. Якщо хочуть, хай вони мене примусово зі сходів спускають». Сказав, як ви розумієте, спеціально для того, щоб чиновники все це злили пресі. Тож і на решту заяв і вчинків Дональда Трампа треба дивитися скрізь призму того, що він може і піде, але максимально гучно перед цим грюкне дверима. Тож і на інавгурацію Байдена Трамп вирішив не йти. І в Білий дім, де перед церемонією два президенти, чинний і майбутній, традиційно п'ють чай, суперника не кликати, навіть Обама. Пам'ятаєте, зустрічав нове перше подружжя Америки на ганку, хоча Трамп зовсім не той, кому він хотів передати владу. Дональд Трамп, коли переміг, я до пів на третю ночі не спав, подзвонив і привітав його. Оскільки нинішній господар Білого дому традиції не дотримується, то після відставки хай і сам на це не сподівається, каже Обама і прозоро натякає. Мовляв, недоторканих у нас немає. Усі ми, хто проходимо на держслужбу від покоївки до президента, тимчасові. Ніхто з нас не є над правилами, ніхто не над законом. І в цьому суть демократії. Ти будеш сидіти у в'язниці, емоційно вигукнув тоді ще кандидат Трамп під час дебатів із Хіларі Клінтон. Звісно ж, лише погрожував. Це для нього теж, попри високий статус, було не інакше, як шоу. Насправді ж президент не наважився ув'язнити колишнього держсекретаря і головну суперницю, але як вчинить Байден щодо самого Трампа? Прихильники президента-демократа це привітали би, коли знаменитий американський історик Тімоті Снайдер написав у Твіттері: «Схоже, президентство для містера Трампа – єдина надія уникнути бідності та в'язниці, або й того, й іншого». Цей допис вмить розійшовся пресою. Здавалося б, за всю історію жоден президент США не був у в'язниці. Тут не прийнято переслідувати суперників, які програли, але правила змінюються. І перша больова точка – жінки. Щойно президентський імунітет зникне, Трампа можуть звинуватити в сексуальних домаганнях. Як Харві Вайнштейна, кар'єра і життя якого тепер просто знищені. Вся американська політика за часів Трампа – це суцільний булінг. Він просто знущався з жінок, які давали свідчення щодо сексуальних домагань у минулому. Всі ці жінки, які 2017-го виходили до преси і звинувачували Дональда Трампа у залицяннях, тепер можуть з'явитися знову. А друге слабке місце – податки, адже своїх декларацій чинний президент і досі не оприлюднив. А якщо ми таки побачимо ці декларації, там буде щось, наприклад, про бізнес у Росії чи про його борги, а люди кажуть, що вони таки є російським олігархам. І якщо за Байдена АРС, американська податкова служба, почне масштабний аудит бізнесу Трампа і його сім'ї, нова владна команда формально буде наче і ні до чого. Журналісти пишуть, що діти глави держави – Іванка, Дональд-молодший і Ерік – теж можуть потрапити під розслідування. І Трампу доведеться вести кулуарні перемовини. Та він же геній переговорів, тож багато залежить від того, наскільки демократи взагалі будуть готові домовлятися та йти на поступки, зокрема в Конгресі. А щоб не бути заручником однопартійців, серед яких теж далеко не всі в його ванклубі, Трамп цілком серйозно розглядає план помилування своєї команди, своїх родичів і себе. Заздалегідь президентським указом, який сам може й підписати. Ніхто до нього ще такого не робив, але це ж Трамп, для якого правила, здається, не писані. Саме так. Show must go on. Шоу має тривати, навіть якщо у Білому домі зміниться команда. І саме для цього Дональд Трамп вже зараз, тобто ще за свого президентства, хоче призначити спеціального прокурора у справі сина Байдена – Хантера. За чутками з Білого дому, для Трампа це особиста помста Байдену за поразку. Якщо спеціального прокурора таки призначать, звільнити його новий президент матиме право лише за виняткових обставин та ще й зі скандалом, а розкопати щодо Хантера можна багато, зокрема і в українській справі. Кажуть, саме тому американського генпрокурора попросили з посади, щоб виконувач обов'язків запустив процес із непередбачуваними наслідками.
Ми цілком упевнені в сині, і я не переймаюся щодо будь-яких звинувачень проти нього. Це спроби дістатися до мене. Це така брудна гра. Маємо, що маємо. Але зрозуміло, це розслідування, якщо Трамп його таки почне, забере в нього чимало здоров'я і нервів. В одній зі своїх книжок про мистецтво переговорів Трамп якось видав секрет, написав: «Я завжди спочатку вимагаю більшого, щоб потім, коли поступлюся і отримую те, що насправді хотів, люди думали, що виторгували в мене хороші умови». Вочевидь, так і зараз. Багато галасу, багато погроз, але чого Трамп хоче насправді? Про це знає тільки він. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».